Охоронець Одеської національної академії будівництва і архітектури, який погрожував кореспонденту УСІ Ані Покровській розстрілом, визнав провину, але не з'явився на судове засідання. Перш ніж поспілкуватися з Анною та з нашою колегою Тетяною Мілімкою, я зараз пропоную вам подивитися відео, як це було. Буквально оставьте в покое мое удостоверение. Вы назад его дайте. Чужую территорию. Какую чужую территорию? Это общественное место. Это общественное место. Украинская служба информации препятствует журналистской деятельности, отняли удостоверение и угрожают. Да, лично тебя расстреляют. Забрал? Лично. Удостоверение? Лично. Мы записали. Вот он сейчас уже, опять угрожает. Что? Давайте быстрее немножко. Кто угрожает? Вот он грубіянка ти, я угрожаю. Не знаю, я не знаю, актер или кто. Яка зараз складається ситуація та як проходить розслідування, розкаже нам сама Анна Покровська, кореспондентка УСІ, яка з нами на прямому зв'язку. Анно, ми вас вітаємо. Вітаю вас. Ну, вона розвивається, ця стану, лише завдяки галасу, який навколо цього інциденту, так, спричинилася у ЗМІ, підняли галас, і завдяки моєму адвокатові Віталію Матвієву дякую йому дуже, тому що її хотіли поховати, але ми домоглися правою, аби її розглядали у суді, і це дуже важливо, тому що мій випадок є прецедентом, насправді є прецедентом для для цілої держави за перший квартал цього року, згідно з даними генерального прокурора, було 267 проваджень стосовно таких злочинів, так, щодо журналістів. І лише 4 з них дійшли до суду. Тобто мій випадок дійшов до суду, і це велика рідкість. І я дуже дякую за це. Незважаючи на те, що охоронець сам Микола Яковенко, який тоді напав на нас, погрожував розстрілом мені особисто, він не з'являється на лаві підсудних, він не ходить до суду, але у обвинувальному акті, вибачаюсь, я прочла, що він щиро кається та визнає свою провину. Це є обставина, яка облегшує його покарання. Якщо б він ще ходив до суду, це було б зовсім добре і гарно. Ми дуже довго намагалися цю справу зареєструвати саме за 271 статтею, частиною другою. Вона про перешкоджання професійної діяльності журналіста. Це дуже було важливо для нас, ми домоглися цього. Якби ще він ходив до суду, це було б ще краще. Йому зараз загрожує штраф, 3400 гривень штраф. І будемо сподіватися, що покарання його таке знайде. І він з'явиться на наступному засіданні. Дякую, Анно, за коментар. Це справді маленька перемога, але наша спільна з вами перемога. Перемога наших колег, тож ми бажаємо вам успіху і бережіть обов'язково себе. Зараз також на цю тему ми почуємо коментар головного редактора УСІ та нашої колеги Тетяни Мілімко, яка має доєднатися до нашого прямого ефіру. Хочу вам нагадати, що тема така – охоронець Одеської національної академії будівництва і архітектури, який погрожував кореспондент УСІ Ані Покровській розстрілом, визнав свою провину, але, на жаль, не з'явився на судове засідання. Але, все ж таки, це вже є перемогою, бо на наших колег, на журналістів дуже часто нападають, дуже часто погрожують. І я зараз хочу почути, що про це думає наша колега Тетяна Мілімко, яка зараз з нами на прямому зв'язку. Тетяно, ми вітаємо тебе. Вітаю вас також. Здравствуйте, студія. Доброго дня. Розкажи нам, будь ласка, як часто нападають на нас, на журналістів, і як часто все ж таки доводять справу до кінця в судах? Чесно говоря, на моїй пам'яті нет таких прецедентів, коли прям вот довели справу до кінця, і дійсно обидчик получив какое-то жестокое заслуженное наказание. Почему жестокое? Потому что я считаю, что нападение не только на журналистов, но и представителей других профессий, которые выполняют свой долг, должен быть действительно таким ощутимым.
И, честно говоря, штраф, который должен выплатить этот охранник, это 3-400 гривен, если я не ошибаюсь. Ну, это вообще мизер и ничего серьезного по отношению с тем, что он действительно угрожал расстрелом. Давайте вспомним, почему там Аня была. Аня всего лишь навсего спросила, есть ли там рукава. Да? То есть она проводила пожарную безопасность для своей программы, инспектировала учебные заведения, тем более это произошло в январе 2020 года, ровно через месяц после пожара, известного в экономическом колледже на Троицкой. То есть не только Аня имела право спросить, что у них там с пожарной безопасностью, но и любой прохожий человек. В данном случае у нее было удостоверение, у нас все журналисты носят с собой удостоверение, на обратной стороне которого вытяжка, да, из нашего законодательства, а именно 171-я статья Уголовного кодекса Украины, которая говорит о наказаниях в отношении таких преступников, ну, конечно, не мне их называть преступниками, но тем не менее, обидчиков, давайте так скажу более бытовым словом, которые препятствуют профессиональной деятельности журналистов. Уже молчу о том, что мужчина, да, на девушку поднимает руку, хватает, зачем это делать, я не понимаю. И мне хотелось бы, конечно, чтобы такие выпады были более строго наказуемы, чем такие судебные заседания на несколько лет, и хоть он и признал свою вину, но вы понимаете, что он даже не явился. То есть это как-то вот он заочно признал. Это хорошо. Да, да, я виноват. Всего хорошего, давайте встречаться еще пару лет в суде. Я очень надеюсь, что судья не будет предвзято относиться к представителю нашей профессии, которая благородная профессия и очень многим помогает на самом деле, и вынесет наказание по заслугам, потому что никто не имеет права не только журналистам угрожать, но и любым другим людям расстрелом или чем-то подобным хватать за руки, и вы сами видели, как это все выглядит. Дуже студія. Дякую, Тетяна, за коментар. Дякую тобі за коментар. Це була Тетяна Мілімко, головний редактор УСІ. Хочу подякувати ще раз нашим колегам. На зв'язку з нами була Аня Покровська та Тетяна Мілімко. Нагадую, що охоронець, який погрожував кореспонденту УСІ Ані Покровській, розстрілом визнав свою провину, але на судове засідання так і не з'явився.